пані та панове, вже загуглили прогноз на завтра? Дощитиме? Значить, беріть парасольку або вбирайтеся в одяг з каптуром чи відлогою. Саме це синоніми до славнозвісного і всіма улюбленого, запозиченого колись із французької, слова «капюшон», пишуть мовознавці. Урізноманітнюємо лексику з гардероба. Приміром, одягнув куртку з каптуром, купила туніку з відлогою. Гарної погоди вам і милозвучної української! Thank you.